Добрий вечір, шановні українці! Хочу коротко доповісти про день, який ми з вами прожили і стали на один день ближче до перемоги. Результати роботи гуманітарних коридорів за 14 березня 2022 року є наступними. На сьогодні з 10 коридорів спрацювало лише 7. Київська область. Врятовано 2028 людей. З міста Гостомель – 400 людей. З селища Німішаєв та Ворзель – 620, селище Дмитрівка – 100, з села Перемога – 800 людей. Луганська область. Врятовано 1780 людей. З міста Северодонецьк – 600, з міста Попасна – 210, селище Гірське – 76, з міста Рубіжне – 480, Кремінна – 82 і Лисичанськ – 340. Всього за допомогою гуманітарних коридорів – нам вдалося сьогодні врятувати близько 4 тисяч громадян. Щодо Маріуполя, ситуація є наступною. Колону гуманітарного грузу з продуктами та медикаментами і водою для Маріуполя продовжують тримати заблокованою у місті Бердянськ. Разом з тим, тим же маршрутом сьогодні змогли виїхати змучені і втомлені війною маріупольці. Майже 150 легкових машин, що дає велику надію і вказує на те, що окупаційні війська без причини блокують в Бердянську такі потрібні продукти і медикаменти для наших людей в місті, яке вони нещадно знищують. Всім, хто сьогодні виїхав з Маріуполя, надається необхідна допомога, в тому числі з розміщення в безпечних умовах. За розміщення відповідальний керівник військової адміністрації Запорізької області пан Старух. Знайдіть інформацію на сайті. Коротко хочу зупинитись на порушеннях, які були сьогодні протягом дня з початком роботи гуманітарних коридорів. Окупантами були порушені домовленості щодо припинення вогню для коридорів у Броварському районі Київської області. Колони автобусів для евакуації не змогли проїхати до сіл Богданівка і Нова Богданівка, села Бобрик, через те, що з російського боку почались наступальні дії. По коридорам в Луганській області під час евакуації людей з боку окупаційних військ, попри встановлений режим припинення вогню, провокувалися бойові зіткнення у містах Попасна та Рубіжне. Людей вдалося вивести в складних умовах з-під обстрілів. Окупанти продовжують порушувати фундаментальні принципи міжнародного гуманітарного права, а саме обстрілювати мирних цивільних громадян. Також сьогодні ми приклали максимальних зусиль для визволення наших громадян, яких незаконно захопили і утримують окупаційні війська. Проте ситуація є наступною. Залишається у примусовому полоні мелітопольський міський голова Іван Федоров. Досі невідома доля Дніпрорудненського міського голови Євгена Матвієва, якого окупанти викрали 13 березня зранку. Залишається в полоні у Гостомелі на склозаводі, розташованому в Гостомелі, і рятувальник Олексій Данченко. Також сьогодні стала відома інформація про те, що вчора окупанти прийшли додому з обшуком до голови Мелітопольської районної ради пана Прийми Сергія Миколайовича. Обшук проводило 8 осіб, забрали документи Сергія Миколайовича, усі мобільні пристрої та вимагали паролі до них. Після обшуку Прийма Сергія Миколайовича забрали у невідомому напрямі. Ми будемо продовжувати рятувати наших людей. Ми будемо продовжувати всіма можливими методами боротися з Росією і з її незаконною окупацією і те, що вона робить у нас на нашій землі. Всі ці факти свідчать про те, що Росія поводить себе як держава-терорист. Я закликаю усю світову спільноту саме так розглядати державу, яка прийшла на нашу землю і поводить себе саме як терорист, беручи в заручники цивільних, незаконно забираючи з їхніх домівок голів місцевих рад, районних рад, членів депутатського корпусу, і це не поодинокі випадки, а системність, з якою Росія цинічно
прийшла на нашу землю. А ми будемо боротись. Завтра я знову дам брифінг, і ми знову відкриємо чергові гуманітарні коридори, щоб врятувати вас, наші дорогі українці. Бережімо себе і бережімо нашу рідну Україну. Слава Україні! До завтра!